Найнеочікуваніший, без анонсів, і найбільш секретний. Про візит президента Сполучених Штатів Джо Байдена до Києва знала обмежена кількість осіб – до 10 людей. Навіть нам, журналістам, до останнього не повідомляли, хто ж саме прибув до Маріїнського палацу. І зауважу, жодного зливу інформації не було. Від світанку вулиці столиці вже були під наглядом десятків поліцейських. Пізніше і дороги перекрили, тож затори були чималі. Історичний візит президента США, перший не лише з початку повномасштабної війни, а й за останні 15 років, готували за кілька днів. І дату обрав саме Байден. Президент України багато разів запрошував президента США до України в будь-який час. А президент Джо Байден, президент США, відповідно, вирішив, що найкращий час саме зараз, напередодні річниці. Кілька днів тому ми отримали сигнал, що це запрошення прийнято, і, відповідно, почалася підготовка. Як саме готували візит, маршрут, деталі і нюанси так і залишилося таємницею. Навіть міністр оборони запевняє, цей візит – сюрприз для багатьох. Я знав, що є візит в Польщу, я був переконаний, що відбудеться зустріч нашого президента, і ми мали надію, що будемо в делегації. Але я пакував чемодан в Польщу, я вам скажу так, відверто кажучи. Та от історична мить. Президент США прибув до Маріїнського палацу. Це сьомий візит Джо Байдена до України. Раніше він був тут як віце-президент і от вперше як голова держави. І переконує, Київ полонив частину його серця. Зустріч тет-а-тет мала б тривати 30 хвилин, утім значно затягнулася. Воно й зрозуміло, що перед річницею повномасштабного вторгнення Росії до України є лідерам про що поговорити, зокрема і про військову, і фінансову допомогу нашій державі. Майже дві години переговорів і лідери України та США виходять до преси. Джо Байден згадує ніч, коли почалася війна, коли мало хто вірив, що Україна вистоїть. Тепер жодних сумнівів. Вражає те, як всі стають на допомогу. Жінки і навіть малі діти. Це найбільша сухопутна війна в Європі за три чверті століття. І ви перемагаєте. Незважаючи на інші думки і прогнози, ви перемагаєте. Ви продовжуєте це робити. Ви і всі українці нагадуєте світу кожного дня, що ж означає мужність і хоробрість. Що свобода не має ціни, вона безцінна. За неї варто боротися стільки, скільки потрібно. І саме стільки ми будемо залишатися з вами. Це була розмова, яка дійсно наближає нашу спільну перемогу в цій війні. Ми можемо і маємо зробити так, щоб саме цей рік, 23-й, став роком перемоги. Я хочу підкреслити, ця неспровокована і злочинна російська війна проти України, всієї Європи та демократичного світу має завершитись очищенням всієї української землі від окупації Росії та твердими гарантіями довготривалої безпеки, як нашої держави, так і усієї Європи і всього світу. Путін зробив помилку і продовжує їх робити далі, вважає американський лідер. Ми знаємо, що попереду важкі дні, тижні, роки. Мета Путіна – стерти Україну з карти. Путін думав, що Україна слабка, а Захід розділений. Він думав, що зможе пережити нас. Я не думаю, що він і тепер так думає. Він просто явно помилявся. Рік потому докази цього тут, у цій кімнаті. Ми стоїмо тут разом. Рік потому Київ стоїть. І Україна стоїть. Демократія стоїть. Американці стоять з вами. І світ стоїть з вами. Світ, який вже надав і продовжує надавати Україні техніку, це і 700 танків, і понад 1000 бронемашин, стільки ж артилерійських систем і 2 мільйони снарядів до них. США вже підготували новий пакет допомоги на півмільярда доларів. Там будуть додаткові боєприпаси для «Хаймарс», «Джавеліни», додаткові системи, які дадуть можливість захистити український народ від бомбардувань. Пізніше на цьому тижні ми оголосимо про нові санкції, які не дозволять обійти санкційні механізми. І ця допомога для України вкрай важлива. І саме зараз такий вагомий пакет є однозначним сигналом, що у російських спроб реваншу не буде шансів. І ми разом захистимо наші українські міста, наших людей від терору Росії і потужно зміцнимо імпульс до нашої перемоги. Результати цих візитів, безумовно, будуть відчутними
на полі бою, у посиленні наших воїнів та у звільненні наших територій. Проговорили питання сьогодні також. Ми далекобійної зброї та зброї, яка ще може постачатись в Україну, і до цього її не було. І це дуже важливо. Чи говорили на зустрічі про винищувачі для України, лідери не уточнили. Хоч і в кулуарах міністр оборони запевнив, це питання фактично вирішене. Спочатку танкова ініціатива, яка народилася в певних головах, поле було відпрацьоване, потім настала танковою коаліція. Те ж саме вже, повірте мені, з літаками. Ініціатива вже існує. Залишилось оздобити цю літакову коаліцію. Питання платформи авіаційної як літак, ще трошечки політичний, але по великому рахунку, я це точно вже знаю, відчуваю. Рахуйте, що воно вже вирішено. Просто питання вибору, яка саме краща платформа буде основною і базовою. Росія має понести відповідальність за агресію та відшкодувати збитки. Про це також говорили на зустрічі. Для нас дуже важливо крок за кроком іти. І спеціальні трибунали, і Міжнародний кримінальний суд, і рішення Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Ми будемо їх бити на кожному міжнародному майданчику. Ми хочемо добитися всього, щоб вони були ізольовані в усьому світі, щоб вони стали вигнанцями. Після прес-підходу лідери країн поїхали на Михайлівську площу і відвідали собор. Та не була б Росія собою, якби не відреагувала б на візит Байдена до Києва в своєму стилі агресора. Та попри тривогу, Байден і Зеленський продовжили спокійно йти площею, після чого поклали квіти до стіни пам'яті загиблих за Україну і вшанували їх хвилиною мовчання. Анна Каменєва, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».